Безкоштовне таксі для маломобільних груп населення функціонує у Дніпрі вже більше 2 років. Сьогодні ж до соціального автопарку додались ще 2 спеціально обладнаних мікроавтобуси. На нові автівки з міського бюджету було виділено майже 2 мільйони гривень. Чи комфортна техніка та як скористатися послугою? Дивіться далі в нашому наступному сюжеті. Студентка 4-го курсу Ольга навчається на заочному відділенні у Дніпровському національному університеті. Саме зараз у дівчини сесія, тож треба постійно їздити на іспити. І послуга соціального таксі їй необхідна. В основному на сесію, коли приходиться їздити в центр, так як на маршрутках дуже неудобно добратися, ну, практично невозможно. Дуже удобно, так як є підйомник, не треба пересаджувати віддільно мене, віддільно коляску складувати. Так можна заїхати одразу в таксі, і все дуже удобно. Мати Ольги дізналась про цю безкоштовну послугу 2 роки тому. З того часу, розповідає, постійно нею користуються. Ну, нам дуже подобається, що існує взагалі така служба. Раніше, коли її не було, або ми о ній не знали, то дуже було складно, тому що в місті транспорт зі ступеньками, немає низьких підножок, і дуже неудобно було користуватися. Приходилось дівчинку брати на руки, складувати коляску. Коли існує таке таксі, то ми, звісно, по мірі необхідності постійно ним користуємося, особливо, коли їздимо на сесію, дівчинка у мене студентка, вчиться заочно. Тому дуже удобна така услуга. Загалом у Дніпрі вже 362 людини користуються цим таксі. Це люди з 1-ї та 2-ї групами інвалідності опорно-рухового апарату. Сьогодні в автопарку з'явилися 2 нові автівки. Автомобили Рено куплені, обладнані сучасним комфортабельним салоном, сучасними підйомниками, відповідають сучасним нормам безпеки і соответствует актуальным современному уровню предоставления качественных услуг в данном секторе. Всього на місяць одній людині виділяють 3 безкоштовні поїздки по 3 години кожна. Працює служба по буднях з 8 ранку до 5 вечора. Щоб скористатися послугою, необхідно стояти на обліку в міському центрі соціальної допомоги. За детальною інформацією звертайтесь за телефоном 785-64-62. Анастасія Блохіна, Денис Єлисаванко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.